Коли щось робиш таке в місті нормальне, то люди відповідають тобі. І ми, коли зробили схему метро, наприклад, ми коли її повісили в вагонах з емейлом, щоб нам слали відгуки, там із 250 листів, десь третина була просто клас, спасибі, стало круто. Взагалі, ти містом користуєшся сам, робиш як для себе, показуєш приклад, і потім вже всі бачать, що о, а можна ж так робити, і починають вимагати робити краще. Ми прийшли з хлопцями в бар, до нас підбігли, кажуть, ой, ви агенти змін, да? Ой, да. А хто з вас зробив цю карту метро? І ми показуємо на Сашка, ну от Сашко, можна я вас обійму, будь ласка, і ти підійшла, обійняла.